Ось такий ніж мені прийшлось вчора потримати в руках. Це ніж мого дуже хорошого знайомого. Він його знайшов в технічній аптечці старого велосипеда, який йому привезли із-за кордону. Буду вдячний тим, хто розбирається в ножах і виробниках ножів, за допомогу знати, що це за ніж, що це за марка, хто виробник і чи представляє цей ніж якусь цінність, хоча кінчик у леза цього ножа зламаний. Вдячний за допомогу, пишіть свої думки в коментарях.